Я Купрієнко Олександр, і я вже зараз роблю наше місто успішним. У 2016 році представники громадського контролю розробили проєкт рішення про бюджет участі в Дніпрі. Депутат та член нашої команди Дмитро Хозін став автором цього проєкту. І вже в 2017 році я запустив бюджет участі і очолював експертну комісію аж до травня 2019 року. Тоді мало хто з чиновників вірив, що бюджет участі прийшов в Дніпро надовго. А назва «Партиципаторний бюджет» викликала постійні складнощі та вимовлялася з помилками. З самого початку я зіткнувся з серйозним тиском. Вже під час першого етапу департамент благоустрою під головуванням зама мера Михайла Лисенка не надав жодної картки по жодному проєкту. Але, незважаючи на це, завдяки активності громадян та авторів, бюджет участі став найпопулярнішою програмою міської ради. У 2018 році, після завершення голосування, ми провели успішну кампанію зі збільшення бюджету проєкту з 16 до 31 мільйона гривень. Наразі, в 2020 році, кількість проєктів перевалила за 500, а кількість проголосувавших – більше 100 тисяч осіб. На жаль, цієї осені, продовживши термін голосування на 3 тижні, в останній день Філатов і його команда спробували використати бюджет участі в політичній грі. Але завдяки згуртованості та активності авторів ця спроба провалилась. Таким чином, за 3 роки ми побачили, що бюджет участі став проєктом, який об'єднує більшість активних громадян нашого міста, які роблять Дніпро успішним, красивим і сучасним. А також став ядром формування громадянського суспільства у Дніпрі. Я дуже радий, що наша команда заклала фундамент цього проєкту в нашому місті. Вибирай успішних, підтримуй Демальянс.